Косумах поховали військовослужбовця Юрія Шматенка. Воїн загинув 4 червня, повідомив офіцер сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Сьогодні прощаємося з старшим солдатом Шматенка Юрієм Григорьовичем, 18.09.1971 року народження, приходу службу на посаді старший навідник механізованого батальйону Збройних сил України. Вірні військової присязі під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини 04.06.1923 року загинув в Донецькій області. Чоловіка відспівали у Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил України. Святися, Отче безпочатковий, безпочатковий же син і божественний душе. Дуже класний брат був. Дуже хорошою людиною. Він був добрий, чуйний до всіх, завжди веселий, які б не гаразди не були, він завжди на позитиві був. Завжди всіх підтримував. Нормальний, спокійний, такий, що знав свою роботу. Він як зробив після війни, нього переділувати не треба. Ми працювали разом. А де працювали? У СНАУ з сантехніками. Добрий колега, нормальний хлопець, безотказний, працьовитий. Юрій Шматенко був 51 рік. Після відспівування чоловіка поховали на алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми.